Сучасна бібліотека – це не просто храм книги, а й мультикультурний центр, орієнтований на сімейне читання та сімейне дозвілля. Сьогодні в центральній дитячій бібліотеці було гучно та весело, адже для маленьких читачів влаштували ціле розважальне свято. Сьогоднішня зустріч з нашими юними відвідувачами присвячена розважальній такій ігровій програмі, яку підготували аніматори Happy Kids Сміла. Ми надзвичайно вдячні нашим партнерам за співпрацю, за те, що вони приходять для нас, для того, що створюють такі чудові заходи для наших відвідувачів, дарують їм позитивні емоції, радість від спілкування, бути разом, можливість. І, звичайно, цікаві заходи, які надихають їх приходити іще до бібліотеки. Тому що ми хочемо, щоб бібліотека була не тільки місцем, де можна пройти за книгу, а також це дійсно є цікавий простір, де можна пізнавально, весело та з користю провести своє дозвілля. Запальні танці з ведмедиком Хеппі, паперове шоу, бульбашкове шоу, розмалювання аквагримом обличчя дітлахів світилося від захвату. Я дуже вражена сьогоднішнім шоу, тому що воно веселе та гарне. Я люблю цю бібліотеку, тут можна почитати книжки, тут можна пограти з друзями. Оце сьогоднішнє шоу, воно таке прикольне буде. Дитяче шоу, і воно дуже інтересне. І нам зробили аквагрим. Покажи. Ось таке. Гарно. І сьогодні дуже класно. Розважали сьогодні маленьких смілян аніматори з Happy Kids Сміла. Ми є агенція Happy Kids Сміла. Нам дуже приємно, що нас запрошують в бібліотеки, щоб ми проводили різні заходи для дітей, тому що нам це в кайф робити. Нам подобається бачити посмішки дітей. І ми надіємося, що будемо дуже багато співпрацювати з бібліотеками або навіть з різними заходами, які будуть проходити в нашому місці. Ми з задоволенням будемо це робити для дітей, щоб бачити їх посмішки. Працівники бібліотеки щотижня влаштовують різні активності для дітей міста. Проводять розважально-ігрові програми, майстер-класи, запрошують цікавих гостей. Слідкуйте за сторінкою «Центральна бібліотека для дітей міста Сміла» у Фейсбуці та не втрачайте можливість відвідати майбутні цікаві заходи.